На жаль, далі будемо спостерігати масові явища замору, так як через потрапляння нафтопродуктів, інших шкідливих речовин до водойм, риба буде гинути. Надалі також будемо спостерігати з підвищенням температури води, почнеться розклад оцих загиблих тварин, риби, і через це знизиться рівень кисню у воді, який необхідний для нормальної життєдіяльності риби. Більш того, на внутрішніх водних об'єктах ще діє нерестова заборона, і річки Інгулець, Висунь, всі нерестовища затоплені, і ікра, яку відклала риба, вся змита та втрачена, тому надалі буде популяція дуже знижена.